За неявку до суду заступник прокурора області Сергій Маслюк має сплатити 2 тисячі гривень. Так сьогодні вирішив суддя Зарічного районного суду міста Суми Євген Янголь. Загалом у суді сьогодні розглянули дві справи. За версією слідства, Сергій Маслюк у січні та серпні 2017 року подав неправдиві лікарняні з обласної інфекційної лікарні. За словами державного обвинувача, замість хворіти посадовець відпочивав з родиною у Буковелі. По факту поданого зимового лікарняного відбулось підготовче засідання, на якому сторона обвинувачення подала клопотання про відвід судді. Суддя, який брав участь у кримінальному провадженні під час досудового розслідування, не має права брати участь у цьому ж провадженні в суді першої апеляційної касаційної інстанції. Отримано інформацію про численні телефонні з'єднання між останнім та номером мобільного телефону, яким користується суддя Зарічного районного суду, що також може свідчити про позапроцесуальні відносини між ними. Це спілкування відбулося за час, коли Маслюк обіймав посаду заступника прокурора Сумської області. Тому що вже до судді були ці питання з цього приводу, чим обумовлене спілкування телефонних розмов з Маслюком. Я вже давав вже пояснення з цього приводу. Дійсно, я по роботі зв'язувався і сталкувався з усіма суддями. Жоден суддя в цьому приміщенні, мабуть, нема такого судді, з яким не відбувалися робочі зустрічі. Відвід судді має бути вирішено іншим суддею. Хто саме має обрати електронна система. Іншим суддею Євгеном Янголем розглядалася справа щодо лікарняного Сергія Маслюка за серпень 2017 року. У справі допитували свідків та розглядали клопотання прокурора у зв'язку з неявкою Сергія Маслюка на попереднє судове засідання без поважних причин. Прошу накласти на обвинуваченого Маслюка грошове стягнення в розмірі 15,5 розміру прожиткового мінімуму для придатних осіб. Сергій Маслюк сказав, що його ввів в оману прокурор Андрій Байдак, який повідомив йому перед засіданням, що суддя в нарадчій кімнаті і слухання не відбудеться. Прохожий, як було зазначено другим державним обвинувачем Дроновим, а це є прокурор по справі, який не може таким чином шуткувати і давати неточну інформацію. Або він дійсно на той час рахував, що ви є в нарадчій кімнаті, або він це зробив навмисно з метою, щоб зірвати засідання. Накласти на обвинуваченого Маслюк Сергія Володимировича грошове стягнення в розмірі 1 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 2007 гривень, який стягнути дохід держави. Ухвала скарження підлягає. Розгляд справи про лікарняний Сергія Маслюка за серпень 2017 року триває другий рік. Спочатку суд першої інстанції виправдав Сергія Маслюка у частині незаконного використання бюджетних коштів за лікарняний, але визнав винним у використанні підробленого листка непрацездатності зі сплатою штрафу у розмірі 850 гривень та судових витрат у сумі 3700 гривень. У березні цього року апеляційний суд повернув справу на новий розгляд до Зарічного суду у зв'язку з істотними порушеннями Кримінального кодексу.